найбільша в Україні парова воскотопка, центрифужна, виконана на базі медогонки кооперативу «Павік». Працює наступним чином. Агрегат по добуванню водяної пари АВВ-100 продукує водяну пару. Далі водяна пара поступає до, відкривайте, будь ласка, до камери медогонки. Загружається трьома касетами по 20 рамок, разом 60 рамок. Зараз запускаємо, закривайте, зараз запускаємо медогонку в роботу, плавний пуск воскотопки, забезпечується частотним перетворювачем, пара подається безперервно, як гарантують виробники парогенератора 300 градусів, ми температуру ще не міряли. Іде плавний розгон для того, щоб прогрівались всі рамки. Зараз ще раз показую. Пари досить багато. Пара подається через вал всередину касет, всередину ротора. Температура забезпечується кількістю і якістю дров. Решта по рамках ще не проходила випробування. Чекаємо на бажаючих випробувати на власній пасіці. Тому що медогонка на базі такої конструкції показалася дуже добре. Працює вже більше ніж на 20 пасіках України. Задовольняє споживачів.